думаю, хватит. У меня в тарелочке уже столько зафобусов почищенных. Беру свою тарелочку, смотрю, что Олег еще сидит. Ра-та-та, ра-та-та. Думаю, я пошла на пятый этап. Ну, Олег, пока. Я уже на пятом этапе. И что вы думаете? Там нету Олега. Он сзади. І я розумів, що я хочу бути першим. Я йду за сміх зразу. Готова? Готова. І поехали. Тут теж одна, тут одна тарілка, да? О, мадагаскарський. Таракаші? Да. Он живой? Да. А зміх, колег? Ви постійно йдете пліч-опліч. Цікаво, хто ж таки фінішує першим? Я не буду пасти задніх. Я понімав зразу по цьому конкурсі, що я такий змотивований і взагалі не баран в кулінарії. І я знаю, що я буду в перших рядах. Я був реально чітко знав, що я буду бомба-ракета сьогодні. Асмік, ти що? Ти що? Ускоряйся! Ускоряйся, дівчинко, ускоряйся, тому що що, будеш последнє? Помити таракан в підпроточному, обжарити на розкаленій сковороді со спеціями, зняти скорлупу і звлечь білкову частину смісті. Опа! Що робити, мало? Це таракаші. Помити, з ними я то що бачу. Помить. Помить. Я поставила миску, типу, відкрила їм воду. Вони там плавали, і я приходжу, а їх там нема. Я давай цих тараканів збирати назад в тарілку, а отак кончиком пальців, бо боюсь, що вони мене покусають. Я їх назад туди в воду. Думаю, боже, втопіться вже чи що, а вони, падлюки, не топляться. Понимаєш, як кораблики плавають собі, уси попіднімали і шукають тільки, де їм вилізти. Смотри, які я не материй. Тікає, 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 тікає. Верни обратно в коробку, верни обратно в коробку. Ах ти ж паразит какой-то. Вон полізли, полізли уже. У мене саме хуже було, це не вигляд, а дотик. Тому що ти, коли його торкаєшся, він реально так хватає за пальці твої, не зубами, а іменно лапками він хватається. По сравненню, люди мене зрозуміють, якщо хтось колись ловив хрущів, от хрущ коли повзе, а це хуже в 10 раз. А чого не гріється у мене сковородка, ви чого? Покажи. Ну, вон почала, да? На сковородочку масілка, чесничок, придашив туди, розмарінчик, тім'янчик, тросолі, перцю, туди їх закинув. Все, склалися. Вони, коли ти їх починаєш жарити, ти їх жариш на сковородочці, коли вони починають надуватися і в них там є, як жалюзі такі починають відкриватися, він надувається сильно, то це оцей момент. Головне його не сильно передержати, щоб м'якоть м'ясо було. І щоб не, ну, не додержати, щоб все не було. Смотри, яка... Да. Дайте солі чуть-чуть, дівчатки. Сипни на руку. Це не соль. Хорош. Ай, красота. Диви, яка красота в мене. Диви. И эти тараканчики стали блестящими. Мне кажется, они купались в этом ароматизированном масле и не могли себе поверить. Они с Мадагаскара попали в Украину. Им так хорошо. И я тут смотрю, они у меня прямо на глазах прямо пухнут, пышнеют и хотят... Возьмите наш белок с хвостика, возьмите. Коробочка, вот это? Вика, аккуратно, это мои. Ну возьми свои, блин. Ну аккуратно, они же выливаются, Вика. На пятом этапе ад, просто ад. На пятом этапе тараканы. Черные, мерзкие, вонючие тараканы, которые, сволочи, гады, выползают из коробки. Их нужно ловить руками. Катерино, дивіться, тікає! Вони кишать! Це мій, Наталі, пожалуйста, не забирай! Чи? Шановні, ваші інгредієнти розбігаються в різні сторони. Ви ризикуєте залишитись без страви. Я така дивлюся, вони лазять, я його беру в руку, а воно знову до мене так щіпляється. Я його фу-фу-фу, розумієш? Боже, як я пищала, розумієш, як вони на мене лізли. Я таке дивлюсь, поки я одного зловила, той з тарілки вилізе, розумієш? І нема від них просто спасіння, то якесь нашестя. Все, все, чекай, чекай. Господи, помилуй, фу!
нарешті збираю їх якось докупи. Тут бачу ще якісь лізи, я захватила ще один чужий з підлоги теж. Я беру, кидаю на сковорідку масло, чесничок, розмаринчик там був, і закидую я туди тих тараганів, розумієш? На тараганів я готую не вперше, коли, на цьому проєкті. Колись вони у мене дуже класно вийшли, сьогодні, я намагалась, теж не гірше, знаєш, їх заготувати. Саша, Ти же мені налив, я бросила все. Я налив, тут Светочки настояла. Так я сказала, це була моя. Твоя була, наша була. Ні, стопе, женщина, файна жінка з села. Хватит играть файну жінку, хватит. Ми вже все поняли, харе. Никакая не файна, пойдет по головам еще так. Короче, сковорода все-таки моя, и я на ней собираюсь жарить. Даже если это была твоя, что ты в нее ничего не налила? Уперед виривається Асмік, дівчина зі сталевими нервами. І що ви думаєте опять? Я опять здесь перва, Олег опять сзади, Лена там. Я, може, реально мотивую людей. Може, вони хочуть мене переплюнути, а у них щось не виходить. І це класно, це гонки, і це чудово. Так, боже, а що тут робити? А де бумажка? Є якась бумажка? Вон в столі. Я бачу, що там куча девайсів, там тебе і мука стоїть, тебе там зелена панірока стоїть, масло, сливки. Коротше, куча всього в тебе стоїть. Так, приготувати з м'яса для ушки. Котлетка мала бути. З м'яса жабки робився мус. Мус з добавленням вершків, яйця, солі, перця. Потім там ця котлетка мала бути зафарширована іменно пауком. Обкатана в паніровку із кузнечиків. Пожарена в фритюрі з косточкою, яка вже є у нас зачищена. І буде так торчати посерединки, щоб ця котлетка вийшла як чупа-чупс. Слідуще нам треба було зробити гарнір. Пюре з фобусів і зеленої панировки. І останній у нас мав бути соус. Соус мав бути молочний, з чесноком, з тараканами, кінзою. Ну і до вкусу можна, коротше, було довести, як ти вже хочеш, як ти чувствував. Що зараз з поверхностями? Здесь свободно? Ні, тут я працюю. Ну, я бачу, що ти накачаний, большой, Олег, ну толкатися не треба. Ти ж бачиш, що стоїть миска, смотри. Открой глаза немножко свои. У меня глаза открыты всегда, Олег. Я посмотрел на задание, начал делать это задание и увидел, что я снова совершил вот этот вот неправильный ход в плане взбивания муса, да. Руслан, а что ты робишь, если не секрет? Мус. Да? А как ты той мус пожаришь, как он тебе такие редки? Що, ти думаєш, що все, капець, да, все спорту? Звісно. Ай-яй. Що я відвлекся. Сашенька, киш. Так ви тут все зайняли. Ну так, извини, ми раніше прийшли. Так для всіх одинакове місце. Я на кусочок дощечки, нічого не буде. Так, як хочеш. Ну, дайте мне место. Тут занято все. Мы тут четвером стоим. Мы четвером стоим. Ну, а где я должна встать? Мы вдвоем на одной поверхности, на одной дощечке. Ну, я же должна тоже где-то встать. Мне нет места на столе презентации. То есть все заняли места. Главное, что 9 человек. И каждый вот участник занял себе практически 2 стола, понимаешь? То есть на одного участника 2 поверхности. Где еще один блендер? Подвинься, пожалуйста. Да, блин, Вика! Что Вика? Мне нужен блендер! Блин, Катя! Катя! Да это Вика! Ты должна стирать рубашку! Нет. Тарілок куча, девайсов куча. И дуже багато процесов. Тут треба во фритюр уже с панировочную котлетку с косточкой. Это жесть просто. То, что у меня получилось, это просто жесть. Осторожно.
Света, подвиньтесь, пожалуйста. Света, подвиньтесь. Куда? Мне надо попробовать это пожарить. У меня безвыходная ситуация. И как это назвать? Я даже не знаю, как это назвать. Это не котлета была 100%. Олег, это сюда, да, к зафобусам? Совершенно верно, и нужно взбить. И что надо еще сделать? Перейти, можешь их перебить, нужно сильно перебить. А что туда еще добавить? И мне приходит гениальная мысль. У нас же есть кухонная машина. Я просто кидаю всех этих зафобусов в кухонную машину, в этот стакан. Кидаю туда кинзу, кидаю зеленую панировку и просто включаю. Лен, мой! О, бачу, деякі з вас скористались кухонною машиною. Це чудове рішення. З насадкою млинок ви, по-перше, зробите все дуже швидко, а по-друге, у вас будуть вільні руки, адже вам не доведеться притримувати чашу. Порсу сонюс. Тут прибігає мамка Светка. Мені теж такое надо. Дай, ой, блін, дай мені цього. Ні, я тут. Ай, давай мені цього. Света! Та ти себе забирай, дай мені цю штучку. Мені ще треба взбити. Я вижу в последнее время, что когда какой-то индивидуальный конкурс, и мы друг от друга зависим, Света все время толкается. Света все время хочет быть впереди, все время хочет... Ну вот, на каждом этапе Света пыталась почему-то толкнуть, забрать у меня какую-то посуду, забрать у меня комбайн, забрать у меня чашку. Давай сюда мне тот, Катя, давай мне ту штучку, Катя. Там есть еще, Света. Мне папа всегда говорил, Катя, бойся больше всех людей, которые приехали из деревни. Которые не состоявшиеся в жизни, они, эти люди, сделают все ради того, чтобы пробиться в жизнь. Пойдут по всем хребтам, головам, спинам и никогда не оглянутся назад. Света, ты не чуешь, что это моя миска? Я Света! Шо? Дайте мне сверчки, то моя гостеройомкость там стояла. А я звідки знала, что тут моя? Ну, если стоит, то значит, чиясь є. Думаю, в смислі? То дайте мені все. Та що це? Це моє заходи. А чим я маю панірувати? Там стільки тебе було, Наташка. У мене було в 3 рази більше, Ні, не розказуй. Ну дивись, у мене майже нема. У тебе звідки було? Я одним словом беру, закидую цих зоофобусів на сковорідку смажитись. Паралельно біжу, роблю цей мус. І все. До мене в кінцеву навіть непогано так котлетка виглядає. Я біжу, бігу в нашу мовку, фритюр готовий, життю далася, розумієш? Кидаю, буквально 30 секунд дивлюсь, воно в мене таке золотисте, таке прекрасне, розумієш, це моя котлетка, аж хочеться її. Внимание, осталось 3 минути. Я так дивлюсь на цю страву, я розумію, що в мене тут куча насікомих, я реально зробив ноу-хау. Реально ф'южн забабахав, бляха-муха. Ти розумієш, мені реально круто понравилася тема. Олег, ви приготовили блюдо? Да. Несіть за останній стол тогда. Я йду, я бачу, що я перший, я ставлю тарілку. На балконе тут приеднуюсь Асмі Гаспарян. Не сомневался. Вона ще каже, що спасибо тебе, що був рядом. Я говорю, я тебе мотивирую. Вона говорить, да, бачиш, говорю. Между нами пропасть, между нами. 4. Классно. Вы представляете, насколько всего гадов сегодня приготовили? 3. Ну что, сначала лягушка, была лягушка, потом пошел... сверчки. Потом тарантул. 2. Зоофобусы и тараканы. Крутяк. Как помню, вообще крутяк. 1. И время вышло. Перших вызвали на расстрелы Викторию Король, вызывают Светку Белищук и Катерину Пескову. Thank you.
что с вами? Я никогда не видел у вас еще такого выражения лица, честно говоря. И тут я понимаю, что я не могу говорить, у меня начинают течь слезы. Все свои. Сегодня был день моих страхов. Что все 5 столов – это были мои страхи. И мне кажется, что сегодня на 5 шагов, на 5 этапов, ну, я выросла сама в своих глазах. После черной комнаты я себе пообещала, что я сделаю, убью любого гада во что бы то ни стало. Отличная фраза, я ее запомню. Сережа начинает пробовать. Пробует соус, говорит, что идеальный. Котлета, конечно, маленькая, думаю, что вы и сами понимаете это. Да, я знаю. Попробую ее с соусом вместе. Говорит, что вкусно. Я такая думаю, да ладно. Я что, справилась? В целом мне все понятно. Главный результат этого блюда, что вы смогли справиться действительно со своими страхами давними. Это заслуживает уважения. Спасибо. Виктория, на меня смотрит ваше блюдо призывно. Ей понравилась моя презентация, ей понравилась форма моей котлетки. То есть она сказала, что очень хорошая, правильная форма. Немного зажаренная, да. Отличный цвет. Начинки много, она сочная. Значит, у меня мозг отключился. Я вообще, я на последнем этом этапе, я уже делала, знаешь, это, говорит, голова помнит, а руки делают, знаешь. Світлано, страва складається з 3 елементів: котлети, соусу та пюре. Где пюре? Де ваше пюре? На жаль, я пюре забула під столом. Послідні минути я просто я забула за то пюре. Я його зробила, але я дуже злякалася, що я не встигну взагалі нічого подати. І я просто то пюре лишила в чаші від блендера. Ну, Ектор, попробуй. У вашій страві мені не вистачає спецій і, звісно ж, пюре. А ось у 2 інших стравах все до ладу, тому Катерино, Вікторії. На балкон! Я своєю стравою поки що йду на місце. Підходьте зі своїми стравами Наталю, Руслане та Олександре. Беру. Наташа. Плату. Мені подобається ваша презентація. У страві дотримані пропорції і кістка ідеально зачищена. А мою скуру? І тут він сьогодні все це зауважив, Вектора, розумієш, похвалив. Ось я потішила своє самолюбі, почав він куштувати. І опачки ще рік. Але у мене залишились питання щодо соусу. Поговоримо про це пізніше. Затем Тетяна бере моє блюдо і говорить... Соус. Приятная такая сладковатая нота. Попробую гарнир. Хорошая консистенция. Я вижу, что вы все отлично измельчили. Котлетка неплохая, все ей нравится. Затем Сергею предоставляется невероятно крутая возможность попробовать шедевр Руслана. Вы сами довольны блюдом своим? Вы знаете, исходя из того, что я вышел из ситуации по-своему, я доволен. Ну, как обычно.
вы знаете, по презентации мне больше напоминает, что вы использовали не панировку, а это больше похоже на кляр. Mm-hmm. Что типа того. То есть я не вижу. Что с формой? То есть у нас была по заданию окружность, скажем так. Mm-hmm. А у вас это больше похоже на мешок. Меня это особо не расстроило, даже порадовало. И даже здесь я отличился, собственно. Я сначала думал, что у вас просто мешочек получился, а у вас, оказывается, вы еще мешочек и разрезали. Что вы с ней делали? Как, я даже не могу понять, как вы такую форму получили. Интересно, правда? Мне тоже нравится. Я вам так скажу, Руслан, вы в жизни не пропадете. Благодарю. Мне было приятно услышать этот нестандартный отзыв, позитивный в мою сторону от Сергея. Є одна страва, яка не викликає зайвих питань. І автор цієї страви... Олександр. Саша, поздравляю на балкон. Ви підняли на балкон, а Наташу вместе со мной вернули назад. Підходьте зі своїми стравами Асмік, Олеже та Олено. Когда вызывают судьи, идут, Олег, идем на расстрел, и сейчас посмотрим, что тебе скажут. Но я знал, что будет все классно, блин. Я знал, я чувствовал, что будет все круто. Олеже, ваша котлета має гарний колір та форму. Котлета. І він каже, що все отлично, тільки пропорції треба було менше. І так оцінюють Ленину страву. У вас дуже хороша текстура соуса. У нього дуже приємний вкус. Оцінюють Асмік страву. Действительно, вот со специями, с ароматами вы умеете работать. Спасибо. И мы разумеем, что у нас краще стравы. И актер кажет, что если бы вы там придержались там пропорции какой-то, там где-то чуть-чуть не додержали, у вас бы были бы крутейшие стравы сегодня. Я реально разумею, что я с девками сегодня разорвал вообще всех участников. Я же потом им сказал, девки, мы лучше вот так выносить всех. Ва! И это круто. На балкон. Реально були дуже раді. Гнали, як торпеди. Руслане та Світлано, підходьте, будь ласка. Очевидно, що сьогодні ваші страви програють у порівнянні зі стравами інших учасників. Ви не допрацювали, тому отримуєте чорні фартухи. Ну, я собі сама винна, і я за свої помилки відповідаю. Я затупила, забула, значить, це помилка реальна, за яку треба відповідати. Я за неї відповім обов'язково. Я цей фартух знімлю, я собі виберу далі білий фартух. Не надійтеся. На балкон. І виходжу, я, розумієш, на ковьор. І думаю, гей-гей-гей, а що ви мені зараз дасте, що ви мені зараз скажете? Наташа. Наталю, я сказав, що в мене залишились питання. І головне з них – це як. Як вам вдалося приготувати таку смачну страву? Сьогодні ви найкраща! Молодець! Поздравляю! На балкон! І ти уявляєш, в мене найкраща страва за сьогодні! Це просто ар! Це навіть кращі емоції, ніж коли тобі після битви дають твій білий фартух назад. Молодець!
І знаєш, що це ще означає? Що я і завтра буду в своєму білому фартусі. І це вперше за історію мастер-шеф. Я більше, ніж один день в тиждень ношу білий. Розумієш?